Вітаю! Ви дивитесь новини на 11-му телеканалі і далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. 19 годин поспіль повітряної тривоги та майже півсотні снарядів по Нікопольщині. Дніпропетровщина знову під вогнем окупантів. З артилерії гатили і по полям Зеленодольської громади. Люди, на щастя, не постраждали. А от у Дніпрі збільшилась кількість жертв масштабної п'ятничної атаки. З-під завалів на підприємстві рятувальники дістали тіло 4-го загиблого. Усі подробиці у нашому сюжеті. На Нікополь. Ось таким вночі було небо на Нікопольщині. По місту окупанти випустили близько 40 реактивних снарядів. Стріляли з окупованого енергодару. Постраждав порт, станція переливання крові, поліклініка та два підприємства. Також пошкоджено житлові будинки та господарчу споруду. Людей не зачепило. Влучили у два промислових підприємства. Є пошкодження, руйнації. Було влучено три житлових будинка. На щастя, постраждалих і вбитих немає. Після влучання на підприємствах сталася пожежа. На місці працюють надзвичайники та відповідні служби. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. Зараз рятувальники вогонь вже загасили. По двох вулицях перебиті електромережі, на місці працюють електрики. У Криворізькому районі вночі ворог ударив з артилерії по Зеленодольській громаді. На щастя, без постраждалих. Була обстрільна прикордонна територія Зелендольської громади. Десь в поля ніхто не постраждав, руйнувати житлових будинків. А от вчора в день ворог з ураганів знову обстріляв прикордонні території Зеленодольської громади. На меті у окупантів – знищити врожай пшениці. Загорілась пуля на площі 4 гектара. Зараз пожар уже ліквідірован. І зросла кількість жертв масштабної п'ятничної атаки росіян на Дніпро. З-під завалів на промисловому підприємстві витягли тіло ще одного загиблого. Відтак маємо аж 4 жертви обстрілу. І ще 16 людей дістали поранень. Тож ми вкотре попереджаємо. Якщо ви чуєте сирену, пройдіть у найближче укриття. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11-го каналу. Дніпро оговтується від масштабної ракетної атаки росіян, що сталася минулої п'ятниці. У лікарнях досі залишаються 7 постраждалих. Їхній стан медики оцінюють як середній. Загалом внаслідок ракетного обстрілу поранення отримали 16 людей. Серед тих, хто першим прийшов на допомогу пораненим, були і нацгвардійці. Хлопці ані хвилини не роздумували та кинулись в епіцентр вибуху, аби рятувати людей. Пожежі, вибухи, паніка. Так виглядало місце прильоту ракет у Дніпрі 15 липня. Ось ці два нацгвардійці одними з перших опинились на місці трагедії. Вони якраз були на завданні. Тільки-но почули перші вибухи. Без вагань, вже за 5 хвилин примчали на місце прильоту. Ні страху, ні тремору, ні шоку. Усі думки були направлені тільки на одне, що треба було спасати людей. Хлопці-медики, тож одразу на вулиці почали шукати поранених. Першої допомоги потребували мати з дочкою. Вони постраждали внаслідок удару. Я надавав медичну допомогу дівчинці, яка була зі своєю матір'ю. Дівчинку дуже сильно посікло осколком. Дівчинка дуже була перепугана, вона майже не розмовляла і все время повторювала не те саме, що їй страшно, вона боїться. Його товариш док тим часом надавав допомогу матері дівчинки. Мати відносилась так, аби дитині надали допомогу швидше, а її своє власне життя не сильно хвилювало. У матері була вся права сторона поранена, права рука, глибокий був поріз вени, і в районі потилиці, ну, в районі скроні, було сильна кровотеча. Мати та дівчинка виявились переселенками з Лисичанська, але ворожі ракети наздогнали їх і у відносно спокійному Дніпрі. Вже тут їм знову довелося пережити обстріл. Тетяна згадує той день, наче страшний сон. Розповідає, була у кімнаті, раптово почула гуркіт та свист. Кинулась до доньки і прикрила її собою від уламків скла. Я малу успіла бігом за шифонеру так схватити і укрити. Це все, я ж кажу, кофта вся в крові була. У мене сильно, у мене лицо було все оце. Все бачите, страшне було, жутко, нікому не пожелати. Нагадаємо, 15 липня росіяни випустили по Дніпру 6 ракет. 4 збили наші сили ППО.
Дві, на жаль, вдарили по території промислового підприємства та по жвавій вулиці поруч із ним. Внаслідок ворожої атаки загинуло 4 людини, тож нацгвардійці просять усіх не нехтувати правилами безпеки і під час сирени обов'язково спускатись в укриття. Сама головна порада, попереду всього, не панікувати. Завжди потрібно зберігати спокій, щоб не трапилося навіть в такій ситуації. Юлія Кочет, Геннадій В'єтров. Новини 11 каналу. Про нову гарячу точку на мапі бойових дій Дніпропетровщини та ліквідацію наслідків ворожих обстрілів поговоримо з радницею голови обласної військової адміністрації Наталія Бабаченко в нашій студії. Ми вас вітаємо. Добрий день. І одразу про ситуацію на Нікопольщині. Там обстріли останніми днями, вони активізувалися. Що можете сказати про ситуацію? Сьогодні вночі, на жаль, Нікополь знову обстріляли. 40 ракет ударило з градів по місту і вцілили в два підприємства. Сьогодні також постраждали кілька житлових будинків, але, на щастя, минулися без постраждалих, на відміну, наприклад, від суботнього обстрілу, коли під обстріл попало дуже багато саме мирних житлових кварталів. І тоді у нас загинули люди. Це була подружня пара, яка просто спала у себе в квартирі. Коли рятувальники розібрали завали, вони просто знайшли людей, коли вони спали. І вони більше не прокинулися, тому що російська орда вирішила, що вона може отак от стріляти по мирних кварталах. Там ніяких військових не було, це був звичайний житловий будинок. І внаслідок вчорашнього та суботнього обстрілів дві жінки у лікарні, правильно? Так. В якому вони стані, можливо, вже відомо щось про них? Вони в більш-менш нормальному стані. Головне, що життю нічого не загрожує, але вони ще повинні трохи побути в лікарні. Лікарі повинні трошки за ними понаглядати і їм максимально допомогти. Стосовно житлового фонду, чи можливо зараз проводити якісь відновлювальні роботи, незважаючи на інтенсивність обстрілів? Дивіться, роботи обов'язково проводяться, оскільки людям потрібно якось і десь жити. Але оскільки у Нікополі постійно, на жаль, останнім часом є загроза обстрілів, то коли включається тривога, просто комунальники йдуть з того міста, а коли закінчується, то вони повертаються і лагодять лінію електропередач, там, чи склять вікна і так далі. Тобто, наскільки можливо, усім допомагають. Але ми всі з вами розуміємо, що дуже важливо зараз безпека. Тому під час тривоги роботи припиняються. Ну і про капітальні ремонти мова не йде, правильно? Якщо Ні. це там вікна, двері. Так, це просто все роблять для того, щоб люди могли жити в тому будинку, який був трохи пошкоджений. Але, наприклад, якщо будинок сильно пошкоджений, як це було у суботу, коли обстріляли з градів саме житловий квартал, і там кілька будинків, було 5 чи 6 квартир повністю зруйнованих. Вони зараз не придатні для того, щоб там жили люди. Але те, що придатне і де потрібно двері вставити, вікна полагодити, там цей процес відбувається. Ті будинки, які розтрощені повністю, чи вдається цих людей кудись евакуювати і надати їм Звичайно, якийсь тимчасовий? Тим людям надають прихисток, нікого не лишають в біді. Таких людей, на щастя, в Нікополі небагато, тих, у яких взагалі зараз немає квартир. Було також потрапляння у водогін та газогін. Чи вдалося якось розв'язати цю проблему? Все полагоджено, і водогін, і газопровід. І там була велика проблема в суботу саме з світлом у місті. Там більша частина міста через той ворожий удар залишилася без електроенергії. Але протягом доби там теж все полагодили. На сьогодні все нормально. Єдине, під час нічного обстрілу було пошкоджено на двох вулицях лінії електропередач, але зараз працюють електрики. Я сподіваюся, що найближчим часом там теж все полагодять. Внаслідок ракетного удару у Дніпрі також 16 людей постраждали. Що відомо про їх стан? І знаємо, що одну людину вдалося таки дістати з-під завалів. Це зайняло дуже багато часу. Так, 38 годин на підприємстві гасили пожежу. Вогнеборці. Потім ще десь добу розбирали завали і, на жаль, знайшли мертвим одного з тих людей, які були зниклими безвісти протягом 3 днів. Із 16 людей, які звернулися за допомогою, скажімо так, 7 зараз у лікарні, один, на жаль, у важкому стані, всі інші стан більш-менш нормальний. Проте говорити про те, що сьогодні чи завтра їх випушуть, ще зарано. Незважаючи ось на таку інтенсивну кількість обстрілів до нашого регіону, Нікополь останніми днями, Дніпро, Зеленодольська громада,
Звідки і чи є у наших військових, у наших людей, у наших працівників ось цей моральний дух, щоб не опускати руки і рухатися далі? Звичайно, ми всі працюємо на перемогу, ми всі боремося за перемогу. Я вам хочу розказати таку історію. У нас є хлопчик в Дніпропетровській області, здається, йому 8 чи 9 років. Так от, коли почалася війна, да, і він побачив, що відбувається, що нас напала та орда, і що наші захисники так борються, да, за нас, і ми всі боремося. У нього така спала йому думка. Продати свої іграшки. Дитина продала свої іграшки і на виручені гроші купила смаколиків для військових. Як вам скажу, що з такими дітьми і з таким настроєм ми обов'язково переможемо, тому з моральним духом на Дніпропетровщині все гаразд. Ми віримо в перемогу і ми всі її наближаємо, усі на своєму місці. Ви на своєму, ми на своєму, військові на своєму. Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про нову гарячу точку бойових дій на мапі Дніпропетровщини та про ліквідацію ворожих обстрілів ми говорили з радницею голови обласної військової адміністрації Наталією Бабиченко, була у нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Новий масований удар по Одещині. Ворог випустив аж 7 ракет. Є поранені, серед них одна дитина. По Нікополю ворог гатить Запорізької АЕС. За це вже поплатився. А у Вінниці зросла кількість жертв теракту до 25 осіб. Останні новини з найгарячіших точок України у нашому сюжеті. 7 крилатих ракет типу «Калібр». Одну вдалося збити силами протиповітряної оборони. 6 ракет влучили у село Дачне. 3 будинки згоріли вщент, інші зруйновані. 6 мешканців отримали поранення, серед них немовля. На щастя, всі травми не є важкими. Поки працюємо, а вже приїде скоро, вони вже зроблять своє там діло краще. Бабушка, ви самі вибралися туди? Так. Да. Нормально, ви молодець. Ракети «Калібр» Росія вперше використала у Сирії у 2015 році. Тоді запускала з акваторії Каспійського моря, тепер з Чорного. Так само по мирним мешканцям. Гатить нині в Україні. Зруйновані будинки, пошкоджені будівлі, автомашини, влучання палац культури та у школу. Скільки вже «Калібрів» ворог запустив по нашій державі? І тисне. Морально, фізично, знищуючи інфраструктуру. Але це агонія. На Краматорському напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії. Постраждали понад десяток населених пунктів, в тому числі і Краматорськ. Ворог вдарив по середмістю. Палають багатоповерхівки, щонайменше одна людина загинула. На Слов'янському напрямку противник намагається створити умови для відновлення наступу в напрямку Слов'янська. Після авіаційного удару неподалік Гусарівки окупанти спробували піти у наступ на цей населений пункт. Наші воїни зустріли ворога щільним вогнем та відкинули загарбників назад. В Енергодарі на території Запорізької АЕС 9 російських військових з так званої охорони потрапили в лікарню з пораненнями, також є загиблі. Це привітання від наших бійців. Відомо, що раніше на території станції окупанти встановили ракетні комплекси, з яких обстрілюють Нікополь. Окупанти використовують промисловий майданчик атомної станції як фортецю, розуміючи, що гатити по найбільшій атомній станції в Європі ніхто не буде, з озброєння, яке може пошкодити ядерні енергоблоки. І тому вони чують себе більш захищеними, скажімо так, на території саме атомної станції. На півдні ворог продовжує облаштовувати додаткові рубежі оборони. Наші ж війська не втомлюються нищити ворожі склади боєприпасів. Наші ракетно-артилерійські підрозділи нанесли влучні удари по скупченню озброєння, ворожої техніки та складу боєприпасів в районі Райського, Новокаховської громади, а також по складу боєприпасів в районі Береслава. Об'єкти знищено, втрати уточнюються. Виявляти точні позиції росіян у Херсонській області допомагає партизанський рух. Завдяки підпіллю, завдяки партизанському руху, завдяки діям наших військових, які знаходяться на окупованій території, ми маємо точні координати наших опонентів, будемо так казати. Ми знаємо точні координати розташування тих складів, які вже уражені, які будуть уражені і надалі. Вінниця продовжує ховати загиблих від ракетного удару, що стався 14 липня. Кількість жертв сьогодні зросла до 25 осіб. У лікарні померла лікар-невролог Наталія Фальштинська. Без матері залишились 3 дітей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Масові чистки у силовому відомстві. Верховна Рада України проголосувала за звільнення Івана Баканова з посади голови СБУ. Рішення підтримали 265 депутатів. Слідом за цим президент звільнив керівників 5 регіональних управлінь Служби безпеки і призначив на їхні місця нових очільників, у тому числі і на Дніпропетровщині. Володимир Краснянський втратив посаду керівника обласної служби безпеки. На його місце призначено Сергія Лисака. Раніше він керував СБУ у Житомирській області. Викинула власного собаку з 7-го поверху просто перед очима сусідських дітей. Дикий випадок у Кам'янському. Свідками жорстокого вбивства тварини стали діти, які у цей час гралися на майданчику перед будинком. Вони і розповіли батькам, а ті одразу ж повідомили до поліції. От тільки сама підозрювана сусідка тепер категорично заперечує свою провину і розповідає власну альтернативну версію загибелі пса. Чи повірили їй у поліції, ми намагалися розібратись. Спальний район Кам'янського. Саме тут і стався дикий інцидент. Місцеві твердять, одна із жительок цієї багатоповерхівки особливо жорстоко вбила власного пса. Із балкона на 7-му поверсі жінка просто викинула бідолашну тварину. Як кажуть очевидці, молодий рудий пес після падіння ще деякий час був живий. Собака стогнала та помирала в реальних муках. І все це відбувалось на очах у десятків дітей, які в цей час гралися на вулиці. Увесь цей жах сусідські діти бачили на власні очі. Побачене малих шокувало, і вони одразу розповіли дорослим. Батько одного з очевидців каже, собаку намагались врятувати, але травми від падіння із 7-го поверху виявились аж надто тяжкі. Звісно, діти трохи перелякалися. Ну, я намагався, думав, що вона може ще жива. Почав обходити за забор, щоб подивитися, може її можна там десь повезти ветеринарку, може щось там. Але коли підійшов, то вже вона була не жива. Цей кричущий випадок приголомшив і місцевих зоозахисників. Вони кажуть, власниця загиблого пса провину категорично не визнає. Виправдовується іншою версією. В них був побутовий конфлікт у квартирі. Щось там трапилось з газовим балончиком. І нібито вони цим газовим балончиком пшикнули очі собаці. І собака з переляку сама побігла на балкон, випригнула на якусь табуретку, а потім, відповідно, випригнула через балкон. Про підозрюваного у вбивстві собаки сусіди відгукуються негативно. Кажуть, жінка живе з трьома дорослими синами і родина не зовсім благонадійна. Не благонадійна. Ну, щоб жорстокість до животних я ніколи не бачила. Версію самої власниці почути не вдалося, хоча ми і намагались. Двері її квартири відкрив чоловік, який заявив, не чув ані про інцидент, ані про саму жінку. Я ж не слышав об этом, і навіть не знаю, хто це. Я не слышав просто об этом. От тільки сусіди підтвердили, це був ніхто інший, як син підозрюваної, який, вочевидь, в такий спосіб просто захищає матір. В поліції ж деталі справи не розголошують, бо триває слідство. Втім, кримінальне провадження вже відкрили. За статтею 299 Кримінального кодексу України, це жорстоке поводження з тваринами. Також поліцейські встановили власників загиблої собаки та встановили свідків. Якщо провину жінки, на яку вказують сусіди, доведуть, їй може загрожувати аж до 8 років позбавлення волі. Втім, зоозахисники не певні, що ця справа дійде до суду. Є якісь випадки, які доводились до кінця, але це дуже низький відсоток. Відповідно, я як зоохисник у цьому місці, я вже писала не одну заяву стосовно вбивства тварин. І ні одна з моїх заяв не закінчилась покаранням зловмисника. Відтак, активісти обіцяють контролювати слідство, аби цього разу жорстоке вбивство тварини не залишилось без покарання. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. Автівки для передової. Їх вже бракує для купівлі у Європі. Тому майстер-волонтер з Кривого Рогу розробили бойовий багі-мобіль. Вже виготовили і віддали військовим 22 машини. Проте, як військові тестували, ще один міні-всюди-хід далі у нашому матеріалі. Легкий, невеликого розміру, але потужний. Такий вигляд має військовий багі від криворізьких майстрів. 22 машини проєкту «Кулон Моторс» вже допомагають українському фронту. Зручно, комфортно, удобно. Ну, потрібно, щоб зброя була закріплена. Це однозначно. Ну, так, дуже устойчива. І, як би, маневрена.
Для створення багі-мобілю використовують бензиновий двигун старої автівки. Каркас і рами зварюють з труб та листів металу. Задній міст, все використовувалося «Жигуля». Внеслися у конструкцію зміни. Саме родина Бабичів, розповідає засновник проєкту Віталій, надала власну автівку для першої моделі. Ми робимо таку автівку, тому що вона не дублює звичайні авто, які можна купити. Таку автівку її непомітно, вона може рухатись полем, бродом, її непомітно, вона може швидко прийти, пропрацювати і швидко відійти. А пікапи і все інше, вони дуже здорові, їх дуже видно. До війни команда «Кулон Моторс» займалась підготовкою до серійного виробництва великого вантажного електротранспорту. З початком російської агресії переобладнали виробництво на потреби військових. Ми все-таки приверженці саме електромобільної тематики, і запит на нашу автівку дуже великий, тому ми не плануємо відмовлятись від того проєкту. У військовий час допоможемо військовим, скільки зможемо, і далі повернемось до електротранспорту. Зараз інженерам дуже потрібні колеса та інші матеріали. Проєкт цілком волонтерський. Хто хоче допомогти нашим військовим, може перерахувати кошти за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Також можна зв'язатись з організаторами через соцмережі. Олена Городецька, Денис Ветров, новини 11 каналу. Український шлях на Брайтон-Біч. Влада Нью-Йорка схвалила законопроєкт про перейменування Брайтон-Біч-Авеню та Коні-Айленд-Авеню у Брукліні на український шлях. Тепер це рішення має підтримати мер міста. Нагадаємо, цей район ще з 70-х років минулого століття відомий як російський район, де проживали російськомовні вихідці з колишнього СРСР. І наостанок про погоду. У середу 20 липня у Дніпрі очікує 27 градусів тепла. Вночі температура знизиться до 17 градусів з позначкою «плюс». За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в області у рамках норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Telegram-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.